ефективної співпраці, створення регулятора спільної діяльності в процесі захисту та реалізації громадських і політичних прав людини в Україні, розвитку політико-правової системи України з метою розбудови громадського суспільства та правової демократичної держави, забезпечення верховенства права, презентуємо наступний меморандум. Ініціатори цього меморандуму – ОГФ з ОГП та ДК «Самооборона Майдану» у Вінницькій області та УНА УНСО Вінниччини, надалі іменовані сторони, констатують свої наміри щодо подальшої співпраці та погоджуються про наступні. Стаття 1. Предмет меморандуму. Основним предметом цього меморандуму є створення нового формату для об'єднання зусиль патріотичних сил з метою підвищення ефективності досягнення їх статусних завдань. З метою виконання цього меморандуму сторони визначають наступні сфери взаємного співробітництва. Створення регулятора спільної діяльності патріотичних сил обласного громадського формування самооборони Майдану УНА УНСО Вінниччини та інших громадських об'єднань. Захист та реалізація прав людини в Україні, зокрема громадських та політичних. Утвердження та здійснення всіх форм прямої демократії в Україні, в тому числі всеукраїнських та місцевих референдумів та виборів. Захист громадян від дій влади, що порушують гарантовані Конституцією та законом України права та свободи. Запобігання спробам завдати здійсненню прямої демократії в Україні. Стратегічний розвиток політико-правової системи України з метою розбудови громадянського суспільства та правової демократичної держави, забезпечення верховенства права. Захист конституційних норм, захист законних інтересів, прав і свобод громадян України. Вдосконалення законодавства України шляхом підготовки проєктів нормативних актів, організації їх громадського обговорення, надання науково-правових висновків, здійснення експертиз з усіх галузей та прав та проведення політологічних і соціальних досліджень. Наміри сторон. У рамках цього меморандуму сторони представляють і захищають свої законні інтереси та права, законні інтереси і права своїх членів в органах державної влади і управління, в органах місцевого самоврядування та громадських органах. Ідейно, організаційно підтримують інші громадські об'єднання, надають допомогу в їх створенні, отримують від органів державної влади і управління та органів місцевого самоврядування інформацію, необхідну для реалізації предмету цього меморандуму. Беруть участь у здійсненні державної регуляторної політики відповідно до чинного законодавства України, вносять пропозиції до органів влади і управління місцевого самоврядування, організовують і беруть участь у конференціях, семінарах, виставках та інших громадських заходах з питань, що належать до предмету цього меморандуму, пропагандують свою діяльність за допомогою засобів масової інформації, в тому числі шляхом організації та проведення спеціалізованих телерадіопрограм, створення і поширення кіно, відео, аудіо та поліграфічної продукції. Подають пропозиції до державних органів влади з питань, що стосуються предмета цього меморандуму. У встановленому закону порядку засновують засоби масової інформації, створюють установи та організації з правом юридичної особи. Для провадження вищезазначеного сторони ініціюють створення робочої групи, мета якої є організація юридичного формату для об'єднання та залучення інших патріотичних сил та організацій. Обрання координаційних та керівних органів та інших засад, необхідних для виконання меморандуму. Взаємодія сторін. У рамках цього меморандуму сторони керуються чинним законодавством України і здійснюють взаємодію на принципах рівноправності, відкритості та доброчесності. Сторони взаємодіють один з одним з питань виконання пунктів даного меморандуму шляхом голосування упроваджених представників, делегованих сторонами рівної кількості з кожної сторони для розгляду виникаючих питань і проведення спільних дій. У випадку, коли при вирішенні питання сторони не дійшли згоди, кожна сторона має право діяти на власний розсуд, але під власною назвою. При здійсненні умов цього меморандуму сторони гарантують конфіденційність інформації, що передається одним одному,
і зобов'язуються не розголошувати і не передавати отриману ними інформацію третім особам за винятком випадків, передбачених законодавчими актами України та письмової згоди іншої сторони. Підписання меморандуму не обмежує сторони проводити власні акції, незалежно одна від одної, під власними гаслами та використовуючи власну назву. Інші умови. Цей меморандум складається з нас, ну, це вже технічна сторона. Практично, ще раз звертаю увагу, що насправді є УНАУМСО, УНАУМСО є, це політична сила, самооборона поки що не сформувала, на жаль, на мій погляд, політичну організацію. Насправді це вимога часу. Але у нас у самооборонців можуть відрізнятися підписання самооборони на окремі, на якісь окремі ситуації чи на окремі якісь вимоги. Я, зокрема, атеїст, але капелан, який їздить в АТО і разом з бійцями бере участь у бойових операціях, брат мені.